депутата Євтушенка в тому, що я був автором проєкту рішення про мораторій на забудову пагорба Слави. І до цих пір там яма, до цих пір там знаходиться невідома особа, яка слідкує за тією земельною ділянкою, щоб люди туди не ходили. І треба повернути все назад, те, що було пошкоджено. Якщо не хоче набережний квартал це робити, то, пане голово, віддайте громадськості, ми це всі разом зробимо і поновимо. Вже даю. Ось. Це перше. А що стосується законності будівництва, безумовно, в нас в місті Рівному законного, некорупційного будівництва взагалі немає і не було. Ви, міський голова, любите говорити про те, що на вулиці Київській біля магазину Сільпо, район автовокзалу, у нас найдорожче купили за всю історію нашого міста, 1 сотку землі, підприємець власних мережі, здається, від ІДО, майже 85 тисяч за сотку. На другому місці наш колега Олександр Бабат, він, здається, купив за 35 тисяч за аукціону сотку, за те, що пішло в бюджет. Всі забудовники, Інтергалбуд регіоналів, реноме помаранчевих, далі, нагадуйте там, і інших регіоналів, ці структури Берташа, ті, що були. Представник РНМС стоїть, розкажи йому. Всі вони через корупційні схеми, управління капітального будівництва, без користі для громади, без ні однієї копійки в міський бюджет, отримували земельні ділянки. Ось. І саме головне, я хочу запитати, яка... От ми приймали 1.5 року тому назад, я 2 роки бився. Проти мене ці забудовники виступали, казали, що не можна платити 4% за нові квадратні метри. Я говорю про дольову участь і закон України про основи містобудівної діяльності. Цього не було. І я міського голови хочу запитати, скільки ми зараз, у нас є новобудови в місті Рівно, скільки ми отримали в міський бюджет коштів. А далі на нас лягає благоустрій території, отримання комунікацій, ті самі ЖЕКи. Тобто забудовники збирають тільки вершки. До чого я веду? Що таких не було проблем, не було золотої підкови. Пригадуєте, як ми в свій час на Коновальця 5 доплачували кошти, щоб здали цей будинок. Щоб не було таких проблем, як на Гагаріна 4, біля заправки Окіо і супермаркету Ноус. Про ці. І в нас далі будуть утворюватися. Тому давайте, друзі, ліквідуємо до дідька Лисого, це УКБ, цю схему. І будемо всім цим структурам, і Реноме, і Інтергалбуд, і набережний квартал, Ріверсайд, хай беруть офіційну участь в конкурсі і конкурують відкрито на ринку. Хороша пропозиція. Я думаю, що дехто вже стільки, ви знаєте,